Останні, що вистояли в Україні, лише дві області наразі відповідають жовтому рівню коронавірусної піднебезпеки. Це Закарпаття, Кіровоградщина. Про це повідомили Міністерстві охорони здоров'я. Нині на Кіровоградщині на 100 тисяч населення медики фіксують трохи більше 200 випадків ковіду. І це найнижчий показник серед усіх регіонів держави. При цьому в червоній зоні карантину сьогодні перебуває вже 15 областей. Ще 7 з понеділка в помаранчевій. Тривалий час ми залишаємося у жовтій зоні. Це, по-перше, пов'язано з того, що у нас скупчення такого населення в Кіровоградській області немає. По статистичним показникам ця густота населення вона невисока. Виконуються всі протиепідемічні заходи, які ми приписуємо. Це дотримання маскового режиму, проведення дезінфекційного заходів за місцем роботи, якщо виявлені такі випадки в організованих колективах, відсторонення людей від роботи, самоізоляція, дотримання самоізоляції.